Подібна красномовна свідчить про те, що там не зациклюються лише на бізнесі, але й намагаються не тільки ініціювати нові творчі ідеї, але й наглядно втілюють їх у реальне життя. Минулого року Сентоза Кайбл Пак зробив спробу вперше провести подібний маскарад на воді, і, як з'ясувалося, млинець не виявився гливким, а навпаки. Подія знайшла схвалення і відгук у багатьох прихильників воднолижного спорту, які постійно і залюбки відвідують комплекс «Кращий на сьогодні» на вітчизняних теренах. Все більше і більше людей увлікається цим прекрасним видом спорту, водними лижами і вейкбордингом. І ми вирішили провести наш маскарад, в котором будуть оцінюватися як костюми, так і средства передвіження, оригінальні средства передвіження на воді. На таких цьогоріч стартували 50 учасників. Кожен з них на власний манер обрав собі засіб пересування водою. Хтось їхав на лижах або на вейкборді, вітрильнику чи навіть чемодані. Один дивак вирішив подолати дистанцію на інвалідному візку. Втім, останній залишився на плаву, ледь відчаливши від берега, тоді як його пасажир майже миттєво шубовснув у воду. Зрештою, взагалі цікаво було спостерігати, як акваторію Дніпра на швидкості мчать Бетмен і синій чоловічок, Тігра і Губка Боб, прямокутні штани та інші. Прискіпливі судді укупі оцінювали оригінальність костюмів і засобів пересування. Додаткові бали вони додавали за виконання того чи іншого технічного прийому. Майже подвійним був бонус, коли комусь вдавалося обігнути фігуру. У підсумку перемогу святкував «Білий лебідь», партію якого на воді віртуозно виконав Михайло Рогань, за що у нагороду отримав сезонний абонемент на відвідування комплексу Сентоза Кайбл Пак. Загалом же тих, хто програли того дня, не було. Навпаки, виграли всі і навіть ті, хто не доїхали до фінішу. Та найбільше задоволення, без перебільшення, отримали чисельні уболівальники, які рясно заповнили трибуни і з гарним настроєм не тільки відзначили свято міста, але й, можливо, вже подумки прийняли для себе рішення спробувати і власні сили у стихії швидкості на воді.